не хочемо своїх, не віддамо чужих. Росія блокує переговори щодо обміну полоненими. Міграційні суперечки в ЄС. Макрон, Орбан та Сальвіні обмінялися звинуваченнями. Ворог України і кремлівський пропагандист. Помер Йосип Кобзон. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Без втрат для українських військових минула доба на Донбасі. Інтенсивність обстрілів помітно зменшилася, констатують у штабі об'єднаних сил. Втім, шкільного перемир'я, про яке минулого тижня домовилися в Мінську, ворог так і не дотримується. Два десятки разів бойовики атакували наші позиції. У селі Новгородське через мінометні обстріли загорілася суха трава. Українські військові локалізували займання. Із гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів російські найманці вели вогонь по наших опорниках біля Троїцького, Кримського, Павлополя і Талаківки. На Донеччині розпочали роботу два оновлених блокпости у Бахмуті та Мангуші. Вони розташовані в стратегічно важливих місцях – на виїздах до сусідніх Луганської та Запорізької областей. Пункти обладнання сучасною комп'ютерною технікою і приладами, які можуть виявити будь-який сховок навіть всередині коліс. Також облаштовані вольєри для службових собак. Підведені всі комунікації – вода, освітлення, опалення, встановлене відеоспостереження, є навіть їдальня. Щодня ці пости пропускають до 700 автомобілів і понад 1000 людей. Такі пункти вже працюють у Слов'янську, Костянтинівці, Покровську і Великій Новосілці. Україна розшукує 294 зниклих безвісти на Донбасі. Їхні особи вже встановлені. Це і заручники, і ті, про кого немає жодної інформації. Натомість невпізнаними залишається близько 1000 тіл загиблих. Серед них як військові, так і цивільні. Таке заявила уповноважена президента з регулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Вона наголосила, що українська сторона не політизує це питання і віддає тіла загиблих рідним як на окуповану територію, так і до Росії. Та Кремль і далі наполягає, що російських військових в Україні немає і відхрещується від своїх громадян. Така сама позиція у Кремля і щодо полонених. Російська влада відмовляється забирати своїх і не віддає українських політв'язнів. За 4 місяці Україна не отримала відповіді на жодну пропозицію щодо обміну засуджених росіян на ув'язнених українців. При цьому, розповідає Геращенко, є невтішна інформація про погіршення здоров'я українців у російських колоніях. За даними української сторони, один із бранців, Станіслав Асєєв, перебуває не в тюрмі, а в концтаборі. Його катують, щоб вибити потрібні окупантам відомості. Ми маємо такі з різних джерел, звичайно, інформацію про те, що і стан здоров'я Володимира Балуха погіршується, тому що він більше стадні голодує, так само Олега Сенцова, інших бранців Кремля. І, на жаль, не маємо жодної реакції Російської Федерації на всі ініціативи України. Я хочу нагадати, що, по суті, через деструктивну позицію Кремля не виконана домовленість про такий гуманітарний візит уповноважених і відвідування ними політв'язнів. Станом українського політв'язня Олега Сенцова занепокоєний і генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Про це повідомив прес-секретар Генсека Стефан Дюжарік. Він зазначив, що Антоніо Гутереш обговорював цю ситуацію з російською владою. Олег Сенцов уже 109 днів голодує в колонії міста Лабытнанги. Групу інтернет-пропагандистів викрили співробітники СБУ на Дніпропетровщині. Ті на замовлення спецслужб Росії створили, контролювали у соцмережах проросійські спільноти. Формували агентурну мережу блогерів, які б розміщували фейкові статті, щоб дискредитувати українську владу. Однією з цілей було втручання у президентські вибори. В СБУ наголосили, що ці групи вдало маскувалися під українських патріотів. Основні роботи були дуже заманчиві. Порядка $400 в месяц. В материалах, которые мне скидывали россияне, высмеивались политики, известные активисты и волонтеры. При этом фото и видео было высокого качества. Столична поліція затримала киянина, який взяв у заручники 4 власних дітей. Подружжя вночі посварилося, чоловік побив дружину. Рятуючи, жінка втекла з дому. А кривдник зачинився у помешканні разом з дітьми від 3 до 13 років і погрожував їм зброєю. Спершу патрульні намагалися домовитися з дебоширом, він навіть відпустив старшу доньку. Але потім силовики пішли на штурм. Чоловіка затримали, діти у безпеці. Це ужас,
начался ночью, когда он начал вас всех будить своими криками, матами на мою маму. Тогда она убежала, ну, вот вызвала полицию. Після того, як була 100% впевнена, що він не зможе, що під час штурму не постраждають діти, поліцейські відволікли цього чоловіка. Спеціальний підрозділ отримав команду на здійснення силової фази операції. І знову смерть під колесами. За кілька кілометрів від Дніпра легковик збив 15-річну дівчинку і втік з місця аварії. Удар був настільки сильним, що від автівки відлетів номерний знак, а постраждала померла на місці ще до приїзду швидкої. Дитина переходила дорогу на пішохідному переході. Один легковик зупинився, та раптом за нього на великій швидкості виїхав ВАЗ і збив її. За кілька годин винуватця аварії затримали у нього вдома. Автомобіль ВАЗ наразі вилучений як речовий доказ. Також вилучено відео з камер спостереження, які встановлені поряд з цим пішохідним переходом. А зараз водій затриманий в порядку статті 208. На Запоріжжі батьки двох шкіл оголосили голодування на знак протесту проти закриття навчальних закладів. Мовляв, школи, до яких планують перевести їхніх дітей, в аварійному стані. Чим керувались місцеві чиновники і куди підуть учні 1 вересня, дізнавались наші кореспонденти. Так, у Великій Білозерці очікують початку нового навчального року. Люди намагаються достукатись до місцевих чиновників з єдиною вимогою. Ми з вчорашнього дня голодуємо, ми сидимо під школою, ми ночуємо під школою, тому що ми хочемо ходити в свою школу. 2 місяці тому депутати сільради ухвалили рішення закрити 2 із 7 шкіл у селі. Вчителів звільнили, а батькам запропонували перевести дітей до інших закладів. Проте люди кажуть, це було несподівано для громади. Вони не звернули увагу на кодекс законів про працю. Нас не було попереджено за 3 місяці про те, що буде ліквідовуватися навчальний заклад. Тобто звільнювали нас, не дотримуючись абсолютно ніякої процедури про звільнення. За словами батьків, закривають одні з найкращих шкіл у селі, а дітей пропонують перевести в аварійні приміщення. Я прекрасно знаю про цю школу, де валяться спортзал, і, во-первых, йде трещина, спортзал стоїть рядом зі столовою, там, де діти кушають, воно все валяться. Над спортзалом ще є 2-й етаж. Як він тримається, це до сих пор для нікого це була завжди загадка. Не дочекавшись чиновників, мітингарі самі йдуть до сільради. Конструктивний діалог не складається. Або дайте мені слово, або тоді спілкуйтеся самі. Говори правду. У голови сільради свої аргументи. Школи, які вирішили закрити, взагалі не мають спортзалів та їдальні. До того ж, є й економічний важіль. Це напівпорожні класи. Ми сьогодні розпиляємося на 7 шкіл, на 10 шкіл, на 20 шкіл, а дітей більше не стає. А дітям потрібні умови. Ну, вибачте, ми ж не в горах живемо. Якщо пішохідна досяжність і поряд стоїть типова школа, так може треба її робити. На рішення сільради батьки вже подали скаргу до суду. Тож тепер слово за Фемідою. На сьогоднішній день сільська рада не має права взагалі ніяким движенням робити в сторону або ліквідації, або поновлення. Тобто суди заборонили. Все. Юридичний казус. Як вийти із цієї патової ситуації для села – питання. Вчителі кажуть, свято першого дзвоника вони таки проведуть. А от чи розпочнеться навчання – не знають. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер». Запорізька область. У Кропивницькому батьки школярів вийшли на пікет під стіни мерії. Головні вимоги – притягнути до відповідальності чиновників, через яких школи не закупили нові парти і дидактичний матеріал. Також вимагали профінансувати додаткові групи подовженого дня. Адже дітей, яких батьки не можуть забрати зі школи в обід, вже значно більше, ніж місць у таких групах. Обурені люди і нескінченими поборами на ремонти класів, адже гроші на це мають виділяти з міського бюджету. Скільки років ще будуть тривати ось ці безкінечні, дороговартісні і малорезультативні ремонти, щоб міська рада взяла на себе зобов'язання кожного року виділяти там 20-30 мільйонів, і щоб через 5 років ми цей процес нарешті завершили. Ну і остання вимога – це персональна, дисциплінарна відповідальність, навіть до звільнення членів тендерного комітету управління освіти, які завалили тендери. Місто Сарне на Рівненщині під посиленим контролем поліції. Спецслужби шукають російські диверсійні групи. Втім, місцеві жителі не надто переймаються подіями і з розумінням ставляться до всіх перевірок. Чому? Дивіться далі.
На в'їзді у місто Сарни працюють блокпости. Поліцейські спиняють автівки, перевіряють документи у водіїв та ретельно все оглядають. Водії хоч і нервують, але з розумінням ставляться до озброєних копів. Бачите, що зараз в нас в Україні робиться? Війна і все таке. Я не проти, хай перевіряють. Мало ли що, може хтось і буде перевозити якусь зброю. Я тільки за, що це робили. У місті запровадили посилені заходи з охорони порядку. Спецслужби мають інформацію про диверсантів. За легендою, вони прибули з Російської Федерації. Тут оголошено жовтий рівень терористичної загрози. Їхня задача – вчинити ряд диверсій. Основний об'єкт – це військова частина. У військовій частині диверсанти вже встигли закласти вибухівку. Спецслужби отримують виклик про пожежу на складі пального. На місці працюють вогнеборці та медики. Стався вибух, постраждав один пожежник в результаті вибуху і полум'я, і він має понад 40% опіків шкірних покривів. За сценарієм навчань після вибуху у військовій частині у Сарнах оголосили червоний рівень терористичної небезпеки. Не встигли спецслужби ліквідувати пожежу, як отримали черговий виклик. Заміновано адмінприміщення адміністрації, знайдено вибухівку у лічильниках на першому та третьому поверсі. До замінованої будівлі прибувають медики, рятувальники та вибухотехніки, і навіть Нацгвардія. Евакуювали повністю всіх людей, огородили територію. Було евакуйовано загалом 70 чоловік. Три дні різні служби та відомства відпрацьовують у Сарнах протидію можливим диверсантам. В перший день одну із груп, це складалося з трьох чоловік, вдалося виявити, задокументувати і відповідно знешкодити. Друга група на даний момент ще умовно працює в місті Сарни. Ще завтра українські спецпризначенці штурмуватимуть приміщення, де за легендою диверсанти утримують заручників. Містян просять з розумінням поставитися до можливих вимог правоохоронців. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. Перша церемонія прощання з Джоном Маккейном пройшла в американському штаті Аризона. Саме його політик представляв у Сенаті. На поминальну службу до Капітолію міста Фенікс прийшли рідні померлого, друзі, місцеві чиновники. Під час промови губернатор штату назвав Маккейна відомим міжнародним діячем і найвизначнішою постаттю Аризони. Після церемонії з сенатором попрощалися і місцеві жителі. Джон Маккейн помер на 82-му році життя від раку мозку. Німецький Хемніц готується до протестів. Сьогодні ввечері там пройде черговий марш правих. Між тим німецькі ЗМІ гадають, чому поліція не виявилася не готовою до заворушень і повідомляють нові подробиці про підозрюваних у вбивстві місцевого жителя, через який почалися протести. Тетяна Логунова продовжить. За підозрою у вбивстві жителя Хемніца заарештовані двоє громадян Іраку та Сирії. Поліція вже встановила смертельні поранення, 5 ножових ударів у груди. Чоловікові завдав вихідець з Іраку Юсіф А, який, як з'ясували журналісти, взагалі не мав бути у Німеччині. 2 роки тому міграційна служба відмовила йому в наданні статусу біженця. Він подав апеляцію і отримав дозвіл залишитися в країні на час її розгляду. А ще Юсіф А був добре відомий поліції. Його вже притягували до відповідальності за тяжкі тілесні ушкодження та зберігання наркотиків. Як вийшло, що апеляцію розглядали так довго? Чому не спрацювала система депортації мігрантів, які вчинили правопорушення? Це далеко не всі питання, на які хочуть почути відповіді німці. Багато претензій до поліції Хемніца, яка виявилася не готовою до масштабних протестів правих після вбивства. Хоча її попереджали німецькі спецслужби. За даними ЗМІ, Федеральне відомство з охорони Конституції ще в неділю повідомило силовиків Хемніца, що в соцмережах повним ходом іде мобілізація правої сцени, і до міста їдуть радикали з усього регіону. Події, які ми побачили у Хемніці, дуже бентежні. У заявках на проведення демонстрацій було зазначено, що вийдуть 1500 осіб, а насправді вийшли 7. З них 6000 правих і 1000 лівих. Сьогодні до Хемніца прибуло підкріплення з інших німецьких земель. Скількох поліцейських спорядило МВС, не уточнюють. Завдання силовиків – охороняти стадіон, де сьогодні ввечері відбудеться зустріч прем'єра Саксонії з жителями міста. Ми вирішили провести цей діалог, тому що багатьох людей непокоять події в місті. Що важливо, монополія на застосування сили належить державі. Це вона встановлює порядок. Ми подбаємо про те, щоб ті, хто скоїв убивство, були покарані, як і ті, хто йшов містом, демонструючи нацистські привітання.
Протестуватимуть проти цього заходу праві. Вони вже заявили про намір провести біля стадіону свій марш. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Президент Франції та італійський віце-прем'єр посварилися через мігрантів. Це вже не перша словесна перепалка Еммануеля Макрона і Матео Сальвіні. Хто перший почав і хто болючіше вкусив, розкаже Олена Абрамович. Сварку цього разу розпочав Матео Сальвіні. Італійський віце-прем'єр саме зустрічався з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Обидва налаштовані критично проти мігрантів. Сальвіні, дискутуючи на тему біженців, став звинувачувати французького президента Еммануеля Макрона в лицемірстві. Мовляв, той проповідує європейську співпрацю, але проігнорував прохання про допомогу з розміщенням біженців від Італії. Він витрачає свій час на читання лекції іншим урядам, а передусім йому варто було б відкрити власні кордони. Почати можна з кордону у Вентимілі, хоч завтра вранці. Наступного дня Еммануель Макрон перебував з офіційним візитом у Копенгагені. На прохання журналістів дав відповідь Сальвіні та Орбану, які ледь не оголосили його своїм спільним ворогом. Зрозуміло, що сьогодні між націоналістами та прогресивними політиками великий спротив. Я не поступлюся націоналістам і тим, хто пропагує ненависть. Якщо вони хочуть бачити мене своїм головним супротивником, вони не помиляються. Такі діалоги через телевізор між лідерами Італії та Франції – уже звична річ. Нещодавно Макрон, наприклад, окреслив відмову Італії приймати біженців як популістську проказу, якою страждають сусіди французів. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Та окрім політичних справ, у Макрона в Данії був час на розваги. Прем'єр-міністр країни Ларс Расмусен провів для французького гостя екскурсію Копенгагеном. Причому велосипедом, без охорони і броньованих автомобілів. Лідери проїхалися головною набережною у супроводі ще кількох політиків, а прем'єр знайомив французького президента з найдавнішими пам'ятками архітектури. Саме в столиці Данії розпочнуться майбутні велоперегони «Тур де Франс». І про інші події далі в огляді. В австралійському Мельбурні горить хімзавод. Із вогнем борються понад сотня пожежників. На підприємстві є балони з ацетоном і сумішу для газового зварювання. Вони й підживлюють полум'я. Небо над Мельбурном затягнув токсичний дим. Люди зачиняють вікна в будинках, не працює частина шкіл. Причину займання встановлюють. Понад 63 тисячі людей залишили свої помешкання у М'янмі через прорив дамби. Після потужних дощів рівень води у водосховищі значно піднявся, це й призвело до масштабної повені. Підтопило сусідні райони, згодом вода дісталася й столиці. Наразі екстрені служби переправляють місцевих жителів до безпечної зони, а медики надають допомогу потерпілим. Місцеві жителі Барселони вийшли на акції протестів через докучливих туристів. Кажуть, що літо район Барселонета стає занадто галасливим та небезпечним через великий потік туристів з усього світу. Вони гуляють тут до ранку і залишають купу сміття на вулицях. Жителі вимагають залучити якомога більше правоохоронців, які б стежили за порядком у місті в темну пору доби. Сходи до малазійських печер Бату в Куала-Лумпурі стали різнокольоровими. Фарбували їх 20 волонтерів. Працівники комплексу розповідають, так хотіли виділити пам'ятку з-поміж інших і привабити туристів. Окрім сходів, різнобарвною стала і частина скульптур перед входом до печери. Однак перефарбування виявилось незаконним, бо попередньо його не погодили із Національним департаментом спадщини. Перший в країні парк водних атракціонів сьогодні запрацював у Пхеньяні. Аквапарк має кілька відкритих та закритих басейнів, водні гірки, а також перукарню та ресторан. Для місцевих це неабияка розрада, адже температура повітря останні місяці тут не опускається нижче 35 градусів за Цельсієм. На хорватському острові Раб вперше влаштували заплив для туристів та їхніх собак. Хто виявився спритнішим, а хто добряче повеселився? Дивіться далі. Їх човном відправляють у море, і вони стрімко пірнають у воду. Туристи та їхні волохаті улюбленці вперше разом беруть участь у запливі в Адріатичному морі. Організатор змагань – власниця нещодавно відкритого бару на пляжі. Каже, ідея влаштувати комбіновані змагання виникла, коли побачила, як собаки нудьгують на березі, тоді як їхні господарі насолоджуються теплою водою. Людям потрібно щось веселе в житті. Ці змагання – чудова нагода для туристів добре провести час зі своїми песиками, яких вони беруть із собою на відпочинок. А ще це гарний спосіб на кілька годин відволіктися від соцмереж.
Для тих власників собак, які не надто полюбляють активні розваги, власниця бару організувала інший конкурс. Хто найшвидше з'їсть вітамізоване морозиво і вип'є собаче пиво, розроблене спеціально для чотирилапих. Мій пес уперше скуштував собаче пиво, і воно припало йому до смаку. І взагалі він у захваті від цього конкурсу. Наступного року теж братимемо участь. Бари з такою концепцією поки що єдиний у Хорватії. Та його власниця невдовзі планує відкрити ще кілька схожих закладів по всій країні. Сподівається, такі місця стануть принадою для туристів, які мандрують зі своїми улюбленцями, і допоможуть їм не нудьгувати на пляжах. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. В Італії стартував Венеційський кінофестиваль. На червоному хіднику напередодні перед камерами позували актори та журі конкурсу. Фестиваль відкрив фільм «Перша людина» з Райаном Гослінгом у головній ролі. Це біографічна кінострічка про політ Ніла Армстронга на місяць. В основній програмі конкурсу за головний приз «Золотого лева» змагатиметься 21 фільм. Переможці оголосять 9 вересня. Ми, судді, мабуть, перестанемо розмовляти одне з одним, бо цьогорічні фільми неймовірно сильні й насичені. Тож перед нами непросте завдання. Але я вірю, що ми, як акушери, дамо нове життя світу кіно. Венеційський фестиваль – один із тих, який може змінити життя режисера, незалежно на якому етапі кар'єри він перебуває. У віці 80 років помер російський співак Йосип Кобзон. 13 років він боровся з раком. 2 місяці тому артиста терміново ушпиталили. І за кілька тижнів він впав у кому. Кобзон народився на Донеччині та попри це став одним із найактивніших пропагандистів Кремля і прибічником агресії проти України. Був частим гостем на окупованих Росією територіях з концертами, за що отримав там звання народного артиста терористичних ДНР та ЛНР. У 2014-му його позбавили звання почесного громадянина кількох українських міст, а цього року Україна запровадила проти співака персональні санкції, заборонила в'їзд, заблокувала його активи, позбавила державних нагород. Відродження сестринства. Сьогодні в Анно-Зачатіївському храмі Києво-Печерської лаври присягу на служіння склали 28 сестер милосердя. Чому присвятять свою діяльність, дивіться далі. На молебень зібралися сестри милосердя з Києва та Одеси. Сьогодні в них особливий день. Складають присягу на служіння сестер милосердя Марфо-Маріїнської обителі. Із таковим іскренним розположенням по доброї волі і усмотренню начальства вступає в звання сестер милосердя. Сестринство існувало ще з давніх давен, та згодом занепало. У 19 столітті почало відроджуватися на Заході. 2 роки тому сестри милосердя зголосилися нести свою місію в Одесі, а тепер вже й у столиці. Люди, які призвані ко Христу служити ближнім, вони приймають присягу на год, на 3 роки, і він несе місіонерську добру роботу своїм ближнім. І з Божою допомогою ми будемо розвиватися. Дай Господь блаженніший благословив нам, щоб ми, я думаю, що ці лампадки будуть розгоратися по всій Україні. В кожній єпархії, думаю, сестринство появиться. До сестринства ці жінки жили звичайним життям. Більшість працює та має родину. Ольга в минулому підприємець. Каже, часу не вистачало навіть на власних дітей. У квітні побачила оголошення і пішла на першу проповідь. Це настільки зажгло наші серця, що показалась предыдущая жизнь, ну, какая-то совсем неправильная. Ні хлібом єдиним, да, ні одна робота нічого не заміняє от какого-то душевного комфорту і розуміння своєї ролі в житті і виконання головної цієї ролі. Після присяги частина сестер повернеться до Одеси, решта лишиться проповідувати в Києві. Невдовзі тут для них збудують Марфо-Маріїнську обитель. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал Інтер. Команда «Подробиць» вже готує для вас випуск о 20-й. Ну а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.